стоп, да, красную ленту. Ганна Дяченко навчається в 9 класі Зеленоярської школи. Це в Миколаївському районі. Вона єдина дівчина в команді, стріляє влучно, попадання в мішень з першого разу. Каже, пов'язувати життя з армією в подальшому не планує, однак полюбляє туризм та командні змагання. Долає всю смугу перешкод. Мені це дуже подобається і це дуже весело, і я завжди з радістю їду на такі змагання. Взагалі, в нас дуже весело в команді та в колективі. Виконуючи обов'язки директорки Миколаївського обласного центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді Тетяна Андрійчук розповідає, низку подібних заходів започаткували в 2018-му. Це був перший рік навчання як для дітей, так перший рік для нас, як для організаторів. Ми пробували, намагалися знайти цікаве для дітей, намагалися організувати пізнавальні дистанції, залучити до якомога ширше коло не лише дітей, а й інструкторів і організаторів. Ну, зокрема, ви бачите, серед організаторів і Товариства сприяння обороні України, представників Асоціації воїнів-учасників антитерористичної операції. Власне, вони й допомагають в організації заходів, продумують дистанції. В парку «Перемога» провели тактичну медицину і тактико-спеціальну підготовку. Це дві дистанції, які працювали паралельно. Зокрема, надання домедичної допомоги, за легендою, відбувалось в умовах, наближених до бойових. Відступаємо. Тактико-спеціальна підготовка передбачала спортивне орієнтування, долання перешкод та користування комплексом «Лазертаг». Про нього розповів головний суддя змагань Володимир Мінаков. Завдяки, знову ж таки, Асоціації учасників АТО фінансування вдалося придбати такий чудовий, інакше я не скажу, чудовий комплекс «Лазертаг», який дозволяє відпрацьовувати дуже-дуже багато навчальних тем. Це 20 рушниць вартістю 364 тисячі гривень. Є подібний комплекс в Києві, в державному центрі, проте в них не точні копії бойової зброї, а й іграшки. У нас точна копія. Сергій Гусіді – керівник однієї з дистанцій та суддя змагань. Проводить для школярів інструктаж. Каже, все зі шкільної програми предмету «Захист вітчизни». Є стрільба з пістолета, розборка-зборка автомата, спорядження магазина патронами. Все шкільна програма, тобто діти це все проходять на кружках, на уроках захист вітчизни. І сьогодні вони мають це все практично, це такий найкращий результат, практично на природі це все відпрацювати. Теорія без практики, вона мертва. Якщо діти практично знають, а теоретично не відпрацюють, воно забудеться. Тому найважливіше практично закріпити навички. Дуже хочеться, щоб ті знання і вміння, які сьогодні діти будуть відпрацьовувати на цих змаганнях, щоб ці знання і вміння в них залишились просто теоретичним і практичним набутим досвідом. І ніколи не було можливості використати здобуті навики ними на практиці. 30 березня змагались 8 команд. Одним із найбільших фінальних заходів військового спрямування для школярів стане обласний фінал гри «Джура» в червні. Катерина Балеєва, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини.